Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до коринтян. Браття, коли буде потрібно і мені піти, вони підуть зі мною. Прийду ж до вас, як перейду Македонію, бо я переходжу крізь Македонію. У вас, може, зупинюся або й перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лише мимоходом. Надіюся, бо якийсь час у вас перебувати, як на те воля Господня. В Ефезі перебуду до П'ятидесятниці, бо великі і широкі двері мені там відчинилися, і противників багато. Як до вас прийде Тимотей, глядіть, щоб був без страху, бо він, як і я, робить Господнє діло. Нехай, отже, ніхто ним не легковажить, і відпровадьте його в мирі, щоб прийшов до мене, бо я з братами його чекаю. Щодо брата Аполлоса, я дуже його просив, щоб він пішов до вас із братами, та він ніяк не хотів прибути тепер. Прийде, як буде догідний час. Читаючи цей уривок, який є завершенням першого послання апостола Павла до коринтян, до молодої спільноти в Коринті, чуємо ці братні і батьківські напівнення, напоумлення, з яким апостол звертається до молодої спільноти. Молодої, а одночасно зрілої. Звертається з проханням, але також з певністю, що ця спільнота, яка від нього прийняла дар Євангелії, дар зустрічі з Христом, ця спільнота прислуховується до його слів. Не тільки приймає, тобто відноситься до нього як до проповідника, але також приймає ці його слова і на них будує своє життя, на свідченні віри. Завжди віра передається свідченням, і свідчення є правдою, бо це є досвід. І те, що кожен з нас досвідчив, може переказати, навіть якщо інший може сумніватися і не довіряти, проте особисто переживши, тому віра є особистим переживанням зустрічі з Христом. Так, як сьогодні чуємо також у Євангелії цього батька, який має синів і каже йти працювати. Один каже, що піде, але не йде. Інший каже, що не піде, але згодом йде і виконує волю батька. Чуємо, власне, про труди. Сьогодні про труди апостола Павла. Не зупиняється в одному місці. Продовжує проголошувати Євангеліє, але не тільки проголошує, тобто не йде від одного місця до другого, але також зупиняється, щоб молодій спільноті, тобто тим, хто тільки прийняли Христа, допомогти в цих перших кроках мандрівки за Христом, перших кроках крокуванням за Ісусом. Окрім цього, бачимо, що апостол Павло не сам є тільки проповідником, але разом з ним тим є чимало помічників. Чуємо сьогодні про Тимотея, про Аполлоса. Апостол Павло бажає, щоб Аполлос залишився, прийшов до Коринту, залишився, щоб він наче товаришував. Був співтоваришем дороги, яку кожен проходить. Можемо сказати, що наші пастирі, пресвітери, тих, кого Господь нам дав, дарував, і тими, які проходять з нами спільно шлях, допомагаючи нам не втратити з поля зору те, що є найважливіше. Поміж різними речами, оздобами, прикрасами,
не втратити того, кому ми служимо, і заради кого, у кого ми увірували, і заради кого ми присвятили наше життя. Але також апостол Павло разом з сьогоднішнім днем заохочує нас також дивитися, молитися також за тих, хто є нашими співтоваришами нашої духовної дороги. Господи Ісусе, допоможи нам слухати Слово Отця, виконувати Його в нашому житті, щоб приносити плід. Навчи нас слухання віри, щоб ми могли відновити дар Святого Духа, який ми прийняли, і цими дарами, які Він вщепив в наше серце, могли служити нашим спільнотам, в яких ми живемо, молимося і служимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.